10 лютого лідери учнівського самоврядування Тисменницького району зустрілися із лідерами Тлумацького. Зустріч відбулася в рамках всеукраїнського проєкту «Лідери єднаємо Україну», який був започаткований з ініціативи обласної ради старшокласників Івано-Франківського обласного учнівського самоврядування. Дружня зустріч лідерів проходила на межі районів, де й відбулася передача символічного полотна даного проєкту, на якому було закріплено символ органу учнівського самоврядування Тисменницького районної школи лідерів. Гостей зустрічали хлібом і сіллю, музичним супроводом. Лідери Тисменницького району подарували на згадку про зустріч сувеніри, які були виготовлені гуртківцями Тисменницького будинку дитячої та юнацької творчості. Сьогодні наша зустріч така щира відбулася з лідерами учнівського самоврядування нашого району Тисменницького, з лідерами Тлумацького району. Ця зустріч відбулася в рамках патріотичної акції, яка має назву «Лідери, єднаємо Україну». А саме цей проект був ініційований обласною радою старшокласників Івано-Франківської області, і нам така випала честь приймати цю естафету від Тлумацького району. Проект і акція має з собою таке мету і завдання, щоб діти між собою зустрілися, поспілкувалися і могли продумати подальші дії, що вони вже у своєму віці можуть зробити для нашої країни, для розвитку нашої країни. І нам сподобався цей проект, ми би хотіли, щоб ми гідно могли ще представити вже і передати естафету наступному району. На зустрічі також були присутні директор Тисменницького будинку дитячої та юнацької творчості Ольга Голійчук, завідувач масовим відділом Тисменницького будинку дитячої та юнацької творчості Мар'яна Мельниченко, методист районного методичного кабінету відділу освіти Марія Середюк. Тисмениця щиро приймає цю естафету в надії про те, що гідно ми представили своїх попередників, і бажаємо наступним районам, щоб вони теж приєднали до цієї акції «Лідери, єднаємо Україну». Після обміну лідери Тисменницької школи лідерів та президент шкільного парламенту Тисменницької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів Софія Шилюк гостинно запросила всіх до своєї школи. Сьогодні ми приймаємо у себе лідерів Тлумацького району в рамках проєкту «Лідери, єднаємо Україну». Даний проєкт є всеукраїнським. Запропонований він був саме учасниками Івано-Франківського учнівського самоврядування на всеукраїнському форумі в Києві. Суть проєкту – об'єднати всі райони, всю Україну, схід, захід, північ, південь разом. І саме ми, молоде покоління, лідери учнівського самоврядування, зможемо це зробити. Тут діти мали можливість ближче познайомитись та поспілкуватись, гарно та весело провели час. Тисменницькі лідери готуються до передачі естафет.